Уфологи запевняють, існує безліч інопланетних рас. Навіть більше – близько 20 тисяч прибульців сьогодні живуть на планеті Земля поруч із нами. Ходять серед нас. Іноді з вибраними людьми спілкуються, встановлюють певний контакт. Є така інформація, що 7 мільярдів людей, обраних цією расою, всього 7. І виходить, що на мільярд лише одна людина достойна контакту. Після контактів людина ця наділяється особливими такими можливостями лікувати або щось передбачати. Існує припущення, що президенти наддержав разом з ядерною валізою отримують секретну папку під грифом «Цілком таємно», де описані всі контакти з прибульцями. Ну, тому відповіді, ми прекрасно знаємо, що навіть у нас, извините, на території третіх стран чорна трансплантологія существує і все прочее. Чому ви її не використовуєте те ж саме на нашій території? Какие-то незаконные генетические эксперименты, отбор материалов. Вполне может быть, если человек контактер рассказывает, что его берут, и что-то там берут у него пробы, что-то там с ним делают, это может быть. Инопланетяне, які відвідують Землю, уфологи ділять на 4 великі види. Ті, які зустрічаються найчастіше, це гуманоїди, тобто істоти, схожі на людей, які мають одну голову, дві руки і ноги. Ось зображений представник однієї із рас, схожий на людину. І бачимо, що колір тут не зовсім визначений, сіро-зелено-сріблястий. Одяг плавно переходить у тіло, руки сягають колін, пальців 4, голова велика, на голові є узор V-подібної форми. Є розумні раси у вигляді комах, там, рептилій. Другий вид інопланетян – звіроподібні створіння, які пересуваються на 4 лапах чи за допомогою крил. Їхнє тіло вкрите лускою або шерстю. Роботи або механічні створіння – це третій вид. І останній – привиди. Крім того, кожен вид має чимало своїх підвидів. Деякі уфологи вважають, що всередині 20-го століття уряд США уклав з інопланетянами угоду, згідно з якою в обмін на технології вони зможуть безперешкодно викрадати людей для своїх експериментів. Узбекистан, місто Кантубек, також відоме під назвою Уральськ-7. У радянські часи на цьому віддаленому безлюдному острові було засновано поселення для обслуговування унікальної військової лабораторії, що, крім іншого, займалася створенням та випробуванням біологічної зброї. За однією з гіпотез, зброю робили з ДНК прибульця, такий собі аналог зони 51 у США. Втім, несподівано, у 1992 році всі випробовування припинили, а військові та цивільні терміново евакуювалися, покинувши на острові житлові будівлі, науковий центр, автомобілі, техніку та все обладнання. Що так налякало військових і вчених, і досі під грифом «Цілком таємно». Поширений вислів «маленькі зелені чоловічки» не дуже підходить до класифікації прибульців. Раса сірих інопланетян. Цей тип прибульців гуманоїдного виду люди зустрічають найчастіше. Космічні мандрівники мають шкіру сірого кольору. Їхній зріст приблизно 1,5-2 метри. Мають величезні очі, вій та брів немає. Ставляться до землян переважно вороже. Часто викрадають людей для своїх дослідів, але здебільшого повертають назад. Знайомтеся, Тетяна. Вона раніше не вірила у прибульців, але випадок із сином змусив жінку переглянути свій світогляд. Цей випадок трапився 2010 року, влітку, коли мій син Вадим та його троюрідний брат Женя поверталися з річки, то вони помітили сяйво на небі. Швидко почали фотографувати все на мобільні телефони. А потім злякалися, прибігли додому. Щось таке було дивне, що хлопці навіть і то налякалися. Вони зразу почали показувати відеозйомку свою. Але найцікавіше інше. На місці, де це все відбулося, вже наступного ранку люди побачили загадковий слід. Немов там приземлився корабель НЛО. Там є горб у нас, де залишилася поляна.
І там бувало такий круг великий, і трава не так росла, по кольору вона відрізнялася. Це саме на тому місці, де бачили? Ну, це саме там воно від річки, там гор, там воно поруч, де воно було. Подібні загадкові витвори досить часто трапляються як у світі, так і в різних куточках України. Тут ми бачимо місця можливого приземлення або місця можливих посадок ось таких об'єктів. Ось невідома формація утворення розмірами десь 31 метр із отвором посередині. Прибульці з Сіріуса – ще одна гуманоїдна раса інопланетян. Вони ставляться до землян найворожіше. Їхній зріст близько 2 метрів. Мають довге світле волосся аж до самих ніг. Очі квадратні, блакитного кольору. Викрадених людей вони вже не повертають. Спочатку проводять на них жорстокі досліди, а потім з'їдають. В уфологічній міфології зустрічаються розговори у существуванні так називаємих сірих з большими глазами сереньких чоловічків, а ніж зелененькі, по відео чоловічки. Також так називаємих аріїв, арійців, нордичного типу чоловікоподобних существ високого росту, світловолосих. Говорять о каких-то пришельцях з Оріона, о рептилоїдах, рептиліях. І це далеко не повний перелік інопланетних рас. Раса нонатали. Представники цього різновиду інопланетян нагадують немовлят. У них велика голова, втім основна особливість, що в них, як у самців, так і в самок, дуже сильно виражені статеві органи. Вони вважаються сексуально ненаситними істотами. Зазвичай намагаються спочатку добровільно схилити жертву до сексу, але якщо не виходить, все закінчується зґвалтуванням. Раса рептилоїдних. Дуже розумні, люблять підкоряти як людей, так і інші види інопланетян. Ці прибульці мають холодну, лускату шкіру. На кінцівках довгі кігті, є хвіст. Очі зеленувато-жовті. Мають схильність до агресії та сексуального насилля. Окрім експериментів над людиною, рептилоїди іноді використовують піддослідних як їжу. Землю здебільшого розглядають як джерело харчування, тому в планах є і загарбання планети. За деякою інформацією, прототипом змія, що спокусив Адама та Єву, була якраз демонічна істота раси рептилоїдів. Гіганти або трипалі велетні. Найчастіше цих прибульців помічали у Німеччині. Їхня основна риса – велетенський зріст від 2 до 3 метрів. Також гігантська голова і дуже блискучі очі, які світяться, немов фари. Шкіра світло-блакитного відтінку. На руках – 3 пальці. Космічні карлики. Цей різновид інопланетян зазвичай супроводжує інших, більш небезпечних гуманоїдів. Але іноді ліліпути і самі навідуються на Землю. Їхній зріст не перевищує 1 метра. На ногах копита, а на руках лише 3 пальці. Характер у цих візитерів доброзичливий, і вони зазвичай не шкодять людям. Якщо їх помічають, просто намагаються якомога швидше сховатися.